У Всесвітній день онкохворої дитини пацієнтів Дніпропетровської обласної дитячої клінічної лікарні прийшли підтримати волонтери, серед них музиканти та актори. Особливо ретельно цього разу готували музичну програму – екскурс мелодіями країни світу із розповідями про композиторів, музику та країни її походження. Дітлахи музикою захопилися настільки, що не могли відірвати своїх допитливих поглядів від музикантів. Ми спеціально підбирали більш веселу музику, не хочеться сюди вносити ще якийсь травматизм, його вистачає у них. Вот, поэтому более веселое, ну и обставили так немножко театрально, мы по странам мира проехались, и Италия, и Франция, и Канада, везде заглянули и закончили замечательной солнечной Грецией, поэтому им было это и более это как-то сказочно интересно. С удовольствием приехали, поиграли, создали детям настроение, они такие и танцевали, и плясали, ну, дай Бог, щоб це їм допомогло швидше виздоровити, щоб вони більше не боліли. Ідея екскурсу в історію музики для малих слухачів виявилася вкрай вдалою. Адже в лікарні лежить багато дітей із області, з далеких сіл, які театру ніколи й не бачили. А класична музика почасти складна навіть для дорослих. Музиканти зізнаються, самі отримали насолоду від виступу і планують приїздити ще. Артисты оперного театра давно просили приехать в гости к нашим детям, рассказать им о музыке, о композиторах, о театре оперы и балета и, естественно, познакомить их вот с такими замечательными произведениями музыкальными. Софійці скоро 3, день народження у березні. Це її перше знайомство з професійною музикою. У дівчинки була двостороння нефробластома, але вона хворобу подолала, а зараз із мамою приїхала на консультацію. Малечий концерт прийшовся до смаку, а мамі залишається тільки радіти за доньку. Очень она радовалась, как никогда, она хлопала, хотя она очень стеснительная девочка у нас. Она ножками дергала, она хлопала в ладошки, я думаю, она была очень довольна. Станислав Повонос, Олександр Вернігоров, новини 9 каналу.